Полтавщина задає політичний тон у Верховній Раді. Робота депутата від 144-го виборчого округу Сергія Капліна у липні підтверджує це. Серед всіх парламентарів він став першим не тільки за кількістю поданих законопроєктів, а й за виступами. Ми можемо з певністю говорити, що депутати від Полтавщини, від Полтави – найкращі депутати у Верховній Раді України. Це підтверджують дані опори, дані абсолютно незалежного громадського руху, який вивчає достеменно, дуже уважно, ретельно вивчає діяльність народних депутатів України. З трибуни Верховної Ради минулого місяця голова соціал-демократичної партії мав 15 змістовних виступів. Зокрема, Сергій Каплін захищав зміни до держбюджету, презентував свій проєкт пенсійної реформи, який дозволив би підвищити пенсії до 10 тисяч гривень, та піднімав найгостріші соціальні проблеми. Головне завдання депутата мажоритарника, списочника – це писати закони, які будуть змінювати життя простих пересічних людей на краще. Головне завдання – дбати про кожного без винятку виборця. Я стараюсь, щоб ці два завдання, ці дві задачі, ці дві функції моя команда і я виконували на найвищому рівні. Позиція соціалістів та соціал-демократів, говорить Сергій Каплін, не мовчати і озвучувати те, що болить українцям із найвищої трибуни. Причому не лише говорити про проблеми, а й намагатися їх вирішити. Торік команді Сергія Капліна вдалося вибити 20 мільйонів гривень на розвиток освітньої та медичної галузей Полтавщини. Цьогоріч на ремонти вже освоюється 15 мільйонів гривень, залучених нардепом. А вже 1 вересня учні підуть в оновлені цим коштом школи.